Привіт, Олеже, давно не бачились. Де ти зависав? Зависати? Залишатися де-небудь протягом певного часу. Проводити своє дозвілля. Привіт, Неренко, то я щойно з Італії прилетів, відпочивав з батьками. А ось чому ти морозився? Морозитися. Проявляти емоційну стриманість або й зовсім ігнорувати когось. Коли я тобі писала, часу на листування не мав. Пікапити в Італії. Пікапити? Залицятися, знайомитися з кимось. Та, дівчата там справді гарні. Але я на це часу не мав. Гуляв вуличками романтичної Венеції. А ти чим займалася? Флудила. Флудити. Створювати повідомлення великого обсягу на інтернет-форумах, що нанесуть нової інформації. Постійно в інтернеті. Нічим корисним не займалась. Аж прикро з того факту. І соромно трохи. Але я планую займатися руферством. Руферство. Вид мандрівок, що полягають у прогулянках дахами міста. Я ж завжди любила екстремальні заняття. Круто! Тим більше в місті є багато вишок, де вони весело порозважатися. Але головне в рамках закону. І обіцяєш, будь обережним. Обіцяю, Олеже. Мушу бігти на заняття. Надіюсь, скоро побачимось. Бувайте.